Село Добрянка Рібкинського району потопає у снігу і мріє про перспективу. На жаль, проблеми, які накопичилися тут роками, останнім часом загострюються все більше. Так склалося, що певний час село жило без голови. І це потягнуло негативні наслідки. Найбільш болючі проблеми добрянці озвучили на зустрічі з керівником громадської приймальні народного депутата України Максима Микитася. Розбиті дороги. Не влаштоване, не придумано питання автобусного сполучення, дитячий садочок. Це найболючіша проблема населеного пункту. Ви всі це чули, про це чули. Ну, дитячий садочок знаходиться в старому приміщенні, який потребує капітального ремонту. Вікна старі, там дує, криша протікає. Система опалення, яка практично у нас має ще ті дореволюційні печки там і так далі, тому подібне. Так не має бути. А майже 60 діточок в садочку там знаходяться. Питань багато, але, на жаль, сільський бюджет наразі такий мізерний, що не дозволяє навіть виготовити проектно-кошторисну документацію, каже Федос Носинок. Добрянка живе за рахунок дотацій з державного бюджету. А у новопризначеного голови від цих проблем голова йде кругом. Головна проблема в тому, на сьогоднішній день нема влади. Стійкої, надійної влади, нема лідерів, які б повели селище до об'єднання. 3,5 тисячі і розташування таке, що тут має бути центр громади. Ні сільський голова, ні люди. Люди піднімають питання, що да, треба, але вони не обізнані в цьому. Як це робити? Що робити? Мабуть, не працює районна влада в цьому напрямку. Після зустрічі з добрянцями керівник громадської приймальні Максима Микитася пообіцяв донести усі проблеми села до народного депутата і підключитися до їх вирішення. За один день, як каже Федос Носинок, гору з місця не зрушити, але вода і камінь точить.